Всім привіт! У мене утро почалося з уборки. Ой, у мене тріснула банка, оце все, бачите, видно, де все таке. Ну, відлічається від цих обоїв. Тут мокрі, бо помити, а там світле, сухеньке. Тріснула банка, трьохлітровий бутиль з томатом, з такого типу, тільки трьохлітровий бутиль. І все тупо так потекло у мене на пол, на... Господи, на обої, блін, ну це капець, звісно. Я легенько оттирала, одмивала, тепер жду, щоб висохло. Бачите, бо відрізняється, звісно. Блін, я в шокі просто, як воно тріснуло, чого воно тріснуло, поняття не маю. На цьому мої приключення, звісно ж, не закінчуються. У мене працює машинка, працює в ній все. Кроме отієї кнопки, яка воно, бачите, туди запала. Тобто це коли нажималось ось так, легенько нажав, вона туди раз і випала. Як її тут достати, це, я розумію, треба визивати мастера, знімати панель, коротше, і якось її туди, оттуди доставати. Бо без машинки. У мене там і стірка загрузилася, але не запустилася. А ще позвонив мені Васильович. Це не сьогодні і не вчора, це десь тиждень назад. І каже: Надя, представляєш, каже, перескочив пес через забор до курей і розірвав 6 курок. Ну, не халепа, ні? Я, чесно кажучи, в шокі. 6 курок, тупо так. Він їх не їв нічого, просто він їх подер. Ну, коротше. Тут тормоза, от казали, оце ж ось недавно, що машину я робила, ставила на ремонт, то ще якась, я не знаю, що не день, то добрий день. Може, я себе, мабуть, накручую, мене, ну, блін, ну, що це таке, ні? Зараз собираюсь їхати на почту. Уже оце, думаю, чи їхати, чи не їхати. Покупалася. О, зараз поїду на почту, треба забрати посилку. Сівши машинкою. Блін, треба визивати мастера. Ну, вчора вона вечором поламалася. Це зараз вихідні. А без машинки взагалі капець, печалька, тому що, наприклад, я стираю кожного дня. Кроме суботи і неділі. Ой, суботи, кроме неділі. От в неділю я не стираю. А так я стираю кожен день. Так що без стиралки, звісно, ну, це не діло, будемо ремонтувати. Я то, звісно, можу там до Лени попроситися якийсь раз-другий постирати, ну, самі розумієте. Або на квартиру поїхати постирати. Ну, коротше, блін. Ой, поїду зараз по посилку та заїду, мабуть, в церкву. Да? Ну, а що? Бо щось... Не то пальто. Як не одне, то друге. Ну що, вибралася вже з дому. Поприбирала, повимивала усе. Ще, блін, треба з понеділка штраф заплатити. Я вже за нього забулася, глянула. Воно в документи лежить, мій штраф. Короче, зараз поїду на почту. Не знаю, що там прийшло. Я вже, якщо чесно, не знаю, що там і прийшло. Що там вже заказувалося, я вже і забулася. Такий тишняк. Я вже і забула, що там заказувала. Так, ну что, получила я посылочки, сейчас покажу, что. Вот такая вот штука, сенсорная, сюда можешь набирать или моющие, или мыло для рук, в общем, вот такая вот штука, прикольненькая. Видишь? Не, еще прикольная. Так, сейчас там оно же якась... Бутылочка к ней.
Зарядка. Угу. Зарядка и вот такая вот чик-чик. Штучка. Да. 40 миллилитров. Дозатор такий. Економний. Так, що далі? Щось не всовується назад. Так, далі. Ой, вот эта вот штука на колеса. Короче, что это вообще и зачем оно? Как они называются? Вот эти пиптики. Вот такие пиптики. Не пиптики, как они. Ну, короче, вот такая еще штука. Вот это, получается, экранчик, который ложится вот так на панель машины. Вот здесь вот эти залитники, или как они там называются, к колесам. То есть ты смотришь давление в шинах своих. Поняли, что я сказала, да? Ну, короче, я дивлюся, у мене колесо накачане, чи воно спустило. Дуже полезна вещь. Зараз в особливості для мене. Бачиш, отакі якісь штуки, прибори. Я в цьому не розумію, ну. Хтось пойме. Хто поняв, то той поняв. Інструкція для таких, як я. Все як треба. Бачите? Я взагалі вже пішла по чужих машинах. Бачиш, я ж не в своїй навіть машині сижу. Бачиш? Мені моя вже надоїла. Так. Следующее, що у нас. Хтось мені опять дзвонить. Да. Да. Не буду. Все, давай. Доть, я перезвоню, добре? Я якраз знімаю. Давай, давай, Тём. Щось Даша хотіла, якщо я буду заїжджати на ту квартиру. Ну, я туди заїжджати не буду сьогодні. Ще я намусорю в цій машині цими бумажками. Три, три. Три, не три. Так. А це, знаєш, що це? Це, коротше, дві лампочки якісь у фари. Якось там вони називаються, в общем, це Костя заказував. В принципі, і це він заказував на колеса. Через те я так, як тупеньке, от вам розказую, що воно. Коротше, оце такі в мене посилки. Зараз сфоткаю, покажу Кості, що прийшло. Хай теж йому буде цікаво. Він питався. Що тут? Оце така ось штука. Взагалі, я не знаю, що це воно таке. Ну як, це, я так поняла, дві лампочки якісь, які вставляються, кудись світять вдаль. І ось така ось штука. Дуже, оце прям дуже важна для мене віч. Угу, потрібна, навірно. Я так, звісно, не думаю. Тут таке. Да. Зараз я йому відкрию, теж з фоткою. Да? Угу. Короче, капец. Это в порядке. Да, да. Прибирай, прибирай. Со все походкам. В общем, такие у меня... Да. Уж не срач постоянно, она убирается редко. Все. Вот такие у меня посылочки мои хорошие я забрала. Все, поехали мы пить кову. Я вже приїхала додому. Даня, ну як же без Дані? Вже жопу вмостив свою. Це... Понятно. Це кульочок, пакетик для Даші. З солодощами. Конвертока. З Новим годом. Чи тобі конверт, чи що? Да. Да ладно. Покажи. Та покажи. Капец. Ще й деньги. Спасибо большое. Я в шоке. Я тоже в шоке, если честно. А ты в шоке? Капец.
Блин, спасибо. Сразу... Блин. Я в шоке. Киндер. Угу. Потом открою. Сладости. Да. Подивись, ты заглядаешь, страшное. Жвачка? Нет. Конфетки? Что-то конфетки. Да, Даня? Да. Такие уже. Просто отсунь пса это просто. Тонко конфеты, тут еще. Ух ты. Котики. Красивые, какие блокноты. Китсакет. Типа милые котики вроде так. Угу. Вот. Красивые, Анна. Да. Класс. Блокнотик. Ну, це блокнот тобі, да, пригодиться, звісно. Там далі, в принципі, слава. О, це ти, що ти такі, ці, як вони, трубочками такими, мармеладками чи чим. Вот. Короче, цілою, ну, висипаю. Так. Цілий кульочок сладостей. Спасибо. Жилечки? Спасибо большое. Вообще, я в шоке. Це не ті, що... А, це фруктові такі, типа, ці. І мені. Тепер і мій відкривай. Хорошо. І мій кульочок. Так, а це... Для душа. Да. Мочалка там і гель, наверно. Треба понюхати все. Ну, понятне діло. Треба все понюхати. По возможності... Ой. По возможності віджимаємо. Мені хтось дзвоне, погоді. А, от, аджимаємо, каже, по возможності. Я вже полякала, поговорила по телефону. Пахне. Туди, а мені понюхати, ні? Ну, ні. Дійсно, наша мамі, так? Мочалочка. Приємно так пахне. Мочалочка. На, тиші. Хоч гель понюхати. Да, це гель. Та понюхай. Доця. Ну. Давай, вкусно пахнет? Даш. Заставимся нюхать этого. О, это аж этот. Мыло? Походу. Сейчас, Даня. Эй, момент. Эй, момент. Мыло. Да. Мелко, мелко. Ну, так не очень пахнет. Чем пахнет? Даша, да тебе тут пса, что ты ему все нюхать даешь? Ну, все. Надо обратно сложить, но это нам не надо. Так, раскладываем. Да, сложить, да, раскидать, понятно. Так, что у тебя тут еще? У тебя тут шоколадка. Клубничная. Это форма для выпекания, да? А, это для чаю, для заварочки. Заварник. Ну, для чая, поняла? Понятно. Полотенечко. Полотенечко на кухню. Ух, чай. Ты. О, клас. Ну, короче, якраз короче, все. Да. Чайничок и чайок заваривать. Так. А вот здесь. Заварим сегодня, попробуем. Смотри. Вау, форма для запекания. Класс. Что ты все нюхаешь? Ну, ему тоже интересно, да? Казим, мне тоже цікаво. А это что? Скатерть. Ой, скатерть. Слушай, постелимо. Да. Зараз. Так, да? Сейчас поставим, підемо на стіл. Вообще супер. Да. Спасибо. Спасибо большое. Скатерть вообще шикарная. А ну подожди, я трошки сюди підтягну. Погодь. Куда? Дось, ну ти ж дивись, що було одинаково, добре? Тепер сюди підсовуй. Куда? Туда. Диви, як воно красиво. Да? Вообще просто ідеально. Я довольна очень. Да. Будемо этот сладость. Чай. Ай, хуйня. І сладості. Ногу зараз. Заварювати. Блін, ну така скатерть класна вообще. Мне тоже очень нравится. Чиша, а що ти скласти не, що ти розкидала? Я просто пока що. Я просто витрусила. Все притащила. А ну, потяни. Де? АСМР, АСМР. Диви, чікс. Да? Круто. Спасибо, дуже-дуже-дуже приятно.
Ломаем ногтичек. Дуже смешно. Ура! Ура! Ой, что там, что там? Что там, что там? Сейчас. А ну-ка. Слушай, тут без ножниц не обойтись. Кажется. Ты возьмешь ножницы, если моя есть, то наложить. А ну покажи мне так. Чайничек ищешь? Походу, да. Ну, типу того, да. Спасибо, дуже приятно. Спасибо. Це будемо сьогодні чай заварювати. Тихосенько починаємо. Да, да, сладенько я сразу. Я кушала. Я кушала, да? Я кушала. Не, серьезно, ты кушала? Не, ну перчик ты сегодня кушала, я бачила. Может, тебе еще? Да, їжу вже, що тобі вже? Що тобі вже тут скажеш? Чайник. В общем, спасибо велике. Дуже-дуже приємно. Видите, как не скучно? Та мені вообще, я даже з дому не виходжу, мені не скучно. Не тушу.